Хлопці, один з тих тракторів, і такі я був би за вас дуже радий, чесно, по-людськи, якщо ви б купили. От є такі трактори, які я прям хочу продати не тому, що я зароблю кошти, да? А тому, що я буду. Дивіться, мост просто, які робили раніше, які зараз бачили від відео в Тіктосі, 35-ки фотоні, і які ото 22-й рік він один остався. Хлопці, на нього ще буде. Хороша ціна зараз, переоцінка, майже штуку баксів на ньому скинули. Дивіться просто, наскільки відрізняється виворот сама худоба, і де все посилено, як раніше робили, дійсно, який потужний іде сам передній мост, зараз ще ззаду покажу, то овал 354-й овал, ось такою хоробкою, сходозменшувачем іде. Друзі, то 22 чи 23 рік, я точно не пам'ятаю, треба дивитись по шилдиках, ну то консервація, тому на нього ще огромна скидка йде. І просто подивіться, наскільки раніше робили файно, наскільки потужно йде в нього і навісне, і дивіться, задній мост, ну і візуально видно, трьохточка, передній мост, що то. Не база 24-ки, де все ліпиться зараз, а капот. Іменно іде база посилена, 40-кова, економічний трьохкотловий об'ємний мотор. Єдине, що нема ровного полу і нема тих цих наворотів модних, то що вже існують зараз. Б, уважно, увагу, як потужно до вас залізти на багатство краще. Є зараз, що класно компенсація, є компресор, є духа безпеки, а є кінерок, покупаємо, краще, є хороша, буде немного швидко йти, статка безпечовна, техніка нова, підключає статку, техніка нова, на гарантії, є кінерка, програм, все є хороше, все є значно, дуже відбували, які рова, така сучаска, лово, оригінальне, мотор, оригінальне. От, ці трактори є в наліччі, привезем будь-яку точку України, хлопці. Тільки жвавіше, бо він є один, одна одиниця, от в такому виді. 24-ки були, на ній же всі розібрали, 24-ки, а от такий ще лишився, тому звертайтеся.